Знову гучно у тимчасово окупованому Мелітополі у Запорізькій області. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Попередньо вночі вибухала ворожа база росіян біля захопленого аеродрому. Окупанти традиційно кажуть, що буцімто спрацювала ППО. Натомість на місце поїхали карети швидких. Американський месник стоїть на захисті українського неба. Зенітно-ракетний комплекс «Avenger» вже на бойовому чергуванні у північній операційній зоні. Ця мобільна система ППО може збивати російські крилаті ракети, ударні безпілотники, літаки і гелікоптери. Як працює система, дивіться у матеріалі Об'єднаних сил Збройних сил України. Американського виробництва «Avenger» української «Месник». Це система протиповітряної оборони, яка виконує завдання щодо виявлення та збиття засобів повітряного нападу, такі як шахіди та крилаті ракети ворога. Хлопці, які навчалися на цю систему, пройшли підготовку у Німеччині. Вони повністю готові до керівництва. Машина оснащена тепловізійним прицілом, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браумінг 3П». Може збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники, типу «Шахет». Включаємо дистанційне управління з башні, проводиться керування або з пульта. Зараз передаю управління на турель. Паша, покрутись. І беру управління на себе для дистанційного керування. Такий же самий екран знаходиться і в машині. Коли погана видимість або вночі, коли працюємо, то вся робота проходить через тепловізійну систему «Флір». Також там встроєний ще оптичний приціл. Він видвигається і стрілок вже дивиться в небо, не дивлячись на екран, і може спокійно захопити ціль для того, щоб її відпрацювати. Поки ми виїжджаємо з базового табору або з районного очікування на позицію, нам часу вистачає для того, щоб повністю привести комплекс у бойову роботу. Радіолокаційна станція, вона пасивного типу. Так. Ну і відповідно нема можливості ворогу виявити цю ціль. Вистрілив і забув. Дякую нашим партнерам і засвідчую, що техніка проста та дуже легка в керуванні. Рухаємося далі. Разом переможемо. Російські загарбники напередодні обстріляли цивільну інфраструктуру Куп'янська. Це Харківська область, повідомляє військова адміністрація. Поцілили також у домогосподарство, зайнялася пожежа. З пораненням ушпитали жителя села Кучерівка, це Куп'янський район. Там обстріли окупантів пошкодили кілька приватних будівель. Крім того, реактивними системами залпового вогню противник атакував домівки жителів Ізюмського району. І понад 150 ворожих снарядів поцілили на територію Херсонщини протягом минулої доби. Одна людина поранена, про це повідомляє голова ОВА Олександр Прокудін. Вибиті вікна, двері будинків, покрівлі, помешкання тепер без шиферу. У Херсоні мисколота била по оселях місцевих, комунальних підприємствах і по об'єктах критичної інфраструктури. Пошкоджена одна зі стін будівлі підприємства, асфальтне покриття на подвір'ї. Також вибухова хвиля вибила шибки. Ще близько 400 кремлівських посіпак демілітаризували українські захисники минулої доби, як інформує Генеральний штаб,
Від початку повномасштабного вторгнення вже більш як 176 тисяч російських військових знищили сили оборони України. Втрачають загарбники і свою техніку. Позбулися ще 2 танків і 8 бойових броньованих машин. Наші воїни перетворили на залізяче іще 7 артилерійських систем, а також 1 засіб протиповітряної оборони противника. Збили черговий військовий гелікоптер росіян. За даними штабу, йдеться про К-52. До того ж, примусово приземлили ще 4 ворожі безпілотники. Крім того, металобрухтом стала ще 1 військова машина загарбників і 3 одиниці спеціальної техніки противника. Лікарні на тимчасово окупованій території Запорізької області загарбники перетворили на госпіталь. Там працюють російські медики, надають допомогу виключно військовим Московії. Але втрати в живій силі не зупиняють ворога від спроб наступати. Так, за даними Генерального штабу, минулої доби окупанти безуспішно атакували наші позиції поблизу Невського Луганської області та Авдіївки на Донеччині. Загалом сили оборони України відбили понад 60 атак росіян. Запеклі бої тривають нині у Бахмуті. Ворог намагається взяти місто під повний контроль. Безуспішні наступальні дії московити вели також поблизу Авдіївки та Мар'їнки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зміцнює свої оборонні позиції. Україна та Польща погодили новий пакет військової допомоги. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час візиту до Варшави. Пакет підтримки містить польські бронетранспортери «Росомак», самохідні міномети «Рак», винищувачі «Міг-29» та комплекси ППО «Перун». Володимир Зеленський та глава польського уряду Матеуш Моравецький також підписали меморандуми про спільне виробництво танкових боєприпасів 125-го калібру для потреб української армії. Ще уклали угоду про співпрацю у повоєнній відбудові України. 5 квітня Володимир Зеленський відвідав Польщу з офіційним візитом. Під час зустрічі президенти 2 країн обговорили не лише питання безпеки і зброї, а й складні теми спільної історії та подальшої економічної співпраці і міжнародну політику. Україна закуповує на нас озброєння, вироблене на польських заводах. Треба наголосити на тому, що та зброя, яку ми вже передали, і та, яку продаємо, наприклад, росомахи, що стоять ось тут за нами, чи раки і краби, які поїхали в Україну і там дуже добре себе зарекомендували, це та зброя, яка в майбутньому може стати важливою частиною озброєння української армії, бо вона вже становить дуже важливу частину озброєння польської армії. Єжи Гедроїць учив, що немає незалежної Польщі без незалежної України. Це вивчено. І я би продовжив, не виграти Росії у Європі, коли українець і поляк стоять пліч-опліч. І на цьому ми ставимо в новинах крапку. Далі в нас марафон «Незламна країна». За мить буквально не перемикайтеся, залишайтеся з П'ятим. Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч.